Вітаю вас, друзі! Нарешті у нашій країні завершилась епоха бідності, але не для всіх, а завершилась вона для голови Офісу Президента України Андрія Єрмака. Бо 11 березня він купив собі ось отакий Мерседес за 3 мільйони гривень. Відповідна інформація з'явилась у декларації Андрія Єрмака. Він зазначив, що це Mercedes-Benz моделі S350D, Форматік Лонг 2019 року випуску, усього лиш за 2 мільйони 972 тисячі гривень. Мама любить скорість. І ви запитаєте, навіщо Єрмаку такий дорогий автомобіль? Відповідь насправді дуже проста. Я ж не лох. І все це завдяки тому, що ми реформували все. Цікаво також і те, що Єрмак купив собі цей новий автомобіль 11 березня 2020 року, і саме у цей день у Мінську відбувся черговий етап підписання нового договорняка. Того самого, де визнають, що сторонами переговорного процесу є так звані ЛДНР, а Росія тут взагалі ні до чого. Який неймовірний збіг. І все це на фоні того, що Аваков пише істеричні пости про те, що нам потрібно затягти пояси. Президент збирає олігархів і просить їх допомогти державі у цей складний час. А мільйони українців вже відчувають на собі наслідки кризи, яка тільки почалась. Так, щоб у вас було розуміння ситуації, за гроші, які були витрачені на цей автомобіль, можна було придбати від 5 до 10 апаратів штучної вентиляції легень. Але що ми взагалі розуміємо, коли секретарю президента потрібно возити свою сраку у автомобілі за 3 мільйони гривень? Саме по собі придбання автомобіля за 3 мільйони – це не злочин. Але погодьтесь, коли в країні реальна економічна криза, коли президент просить у олігархів і у відповідального бізнесу допомогти розібратися із цією проблемою, то таке жирування правої руки президента, ну, м'яко кажучи, недоречне. Та насправді я не хочу займатися моралізаторством. Я скажу лише одну дуже просту і цілком зрозумілу більшості українців річ. Якщо Зеленський буде й надалі тримати біля себе таких як Єрмак і таких як Аваков, то він ризикує не досидіти на своєму посту до кінця президентського терміну. Бо ми з вами чудово розуміємо, що так, це Аваков намагається зараз встановити у нас мусорську диктатуру, використовуючи тему із коронавірусом. Бо ми з вами чудово розуміємо, що так, це Андрій Єрмак намагається протягти мінський договорняк і зробити так, щоб ми помирились із російськими окупантами в той час, як вони ведуть проти нас війну. І так, це Андрій Єрмак на початку пандемії і серйозної економічної кризи купив собі тачку за 3 мільйони. Але знаєте, як казав Давид Арахамія, під відповідальність персонального президента. Хоча виконавці у всіх цих історій різні, відповідає за все це лише одна людина в країні, та сама людина, яка притягла Єрмака, Авакова і їм подібних у владу. І ви прекрасно знаєте, як звати цю людину.